по 2 тонни на господарство. 1500 тонн насіння ярого ячменю отримають фермери Миколаївської і Херсонської областей за програмою продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, скорочено ФАО. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка насіннєвого підприємства, партнера ФАО на Миколаївщині Надія Іванова. 298 фермерських господарств отримали зерно, починаючи з 20 березня. Господарство Надії Іванової, каже вона, було єдиним на Миколаївщині, що запропонувало свої послуги програмі ФАО. Згідно умов тендеру, ми все протруюємо. Ми протруємо інсектицидом і фунгіцидом. Тобто два препарати для того, щоб захистити від шкідників і захистити від хвороб. Двома препаратами, Медіан і Альберто, ми протруємо. І зафасовуємо мішки і видаємо таким чином готове до посіву повністю оброблене насіння. Попередньо планували роздати цієї весни на Миколаївщині 1000 тонн насіння, по 2 тонни на господарство. Але вирішили додати ще 1500 тонн. Бажаючих виявилося більше 500. До того ж, говорить директорка, і переадресували заявки фермерів з Херсонщини. Принаймні 72 господарства сусідньої області теж отримають насіннєвий матеріал. За моєю інформацією і за перепискою, це з постачанням 120 тонн на Велику Олександрівку і 24 тонни господарства, які є ближче до Миколаєва, це Білозірський район, які можуть приїхати і отримати власне з Миколаєва. На сьогодні це загалом 144 тонни. Заявок могло бути ще більше, але Державний аграрний реєстр, через який їх подають, приймає документи лише від тих господарств, які мають в обробітку від 10 до 500 гектарів землі. Якщо площа ріллі відповідає цій вимозі, але господарство також займається тваринництвом і має великі пасовища, ця допомога йому недоступна. Віктор Салій каже, що займається вирощуванням зернових і олійних культур понад 20 років. Дякує за допомогу. Я вже тут вдруге. Восени ми отримали насіння озимої пшениці. Висадили ми насіння озимої пшениці шпалівка. Отримали гарні сходи. Чекаємо на врожай. Отриманих 2 тонн вистачить, щоб засіяти 10-12 гектарів, говорить фермер Сергій Тютюнник. Він обрав сорт ярого ячменю «Адапт». Каже, сорт перевірений саме для південної посушливої зони. Хоч чуть-чуть допомога, і то вже хорошо. Ну от посіємо 10 гектар, на семена на слідуючий рік буде воно нам. З 10 гектар якраз на слідуючий рік для нашої площаді буде хватати цього посівного матеріалу. Хотілося б, звісно, більше. Хотілося, щоб ще удобрення дали, защиту, захист рослин, щоб дали нам ще. ГСМ, тому що 22-й рік ми нічого не убирали, ми посіяли в 21-му році озимі культури, нічого не убирали за війни. Програма допомоги фермерам та одноосібникам діє у 9 областях України, говорить речниця ФАО в Україні Вікторія Михальчук. Здійснюється за допомогою уряду Норвегії. У Миколаївській області програма не обмежиться наданням насіннєвого матеріалу. Окрім цього, найближчим часом на Миколаївщині розпочнеться роздача ваучерів для родин, які утримують худобу. Це ваучери вартістю сумою 300 доларів для того, аби такі родини могли придбати необхідні матеріали для того, щоб відбудувати приміщення для утримання тварин, худоби, а також придбати інші необхідні сільськогосподарські матеріали. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.